На прямому зв'язку наш наступний гість Сергій Брачук, речник Одеської ОВА. Пане Сергію, ми бажаємо вам доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю. Пане Сергію, тож розповідайте, яка зараз ситуація в місті, як пройшла ніч, тому що з'являлася інформація, що російські військові випустили по Одещині ракети, яка кількість, чи є саме поранені або, можливо, влучання в якусь інфраструктуру? У нас напередодні був дуже активний ракетний день, якщо можна так сказати. Спочатку 7 ракет прилетіло в Одеську область, 4 з них, одна потрапила в житловий будинок, і вибуховою хвилею також було зруйновано, нанесено деякі пошкодження сусіднім будинкам. Також 3 ракети пізніше, це вже 7 були, вони влучили у сільгоспугіддя. Також ракета прилетіла в одну споруду портового господарства в одному з районів Одеської області. Тобто вчора ворог активно це робив. На вечір ще 2 ракети прилетіло, але слава Богу, що у нас немає руйнувань, немає жертв, і це найголовніше. Ну і на світанні у нас лунав сигнал повітряної тривоги, відповідно, але розумію, що це більше, мабуть, пов'язано з тим, що обстріляли сьогодні знову активно сусідній Миколаїв. Ми, звичайно, завжди в очікуванні ракетних ударів, тому що їх ймовірність наразі залишається дуже великою. Ворог застосовує, перш за все, авіацію, летить з боку Чорного моря, з території тимчасово окупованого Криму, тому що саме, власне, у Чорному морі поки що знаходиться лише один корабель, який несе на борту ракети морського базування типу «Калібр». Ну, відповідно, ситуація там в Азовському морі від нас далеченько, тим не менше, там теж є кораблі та катери Чорноморського флоту Російської Федерації. До речі, цікава ще інформація з приводу пляжів. Наскільки там нині небезпечно, наскільки триває розмінування в тих районах, де немає загрози десантування, і наскільки взагалі можна сказати місцевим жителям, куди можна ходити, куди не можна ходити, чи взагалі зараз пляжі абсолютно закриті? Зразу кажу, так як казав це і на початку великого вторгнення, протягом всього цього часу все заміновано, узбережжя теж небезпечне, в воді купатися не можна, все буде після перемоги і миру. Тому немає такого поняття, як десь йде розмінування якихось відповідних ділянок або на якихось ділянках пляжів можна відпочивати. На жаль, це сьогодні є небезпекою, тому що всі ті заходи, які були проведені свого часу протикорабельні, протидесантні, вони вдосконалюються, вони проводяться. Наразі, звичайно, немає активної підготовки до висадки десанту. Це ми прекрасно розуміємо. Побачимо успіхи Збройних сил України на Суходолі, в тому числі і в акваторії Чорного моря. Але тим не менш, ризик залишається постійним. Тому що те, що Одеса знаходиться в полі зору ворога і наша область, це не новина, але це те, що має нас стимулювати до продовження оборони, вдосконалення цієї системи. Тому що ворог від своїх планів не відмовляється, це зрозуміло. І періодично про це говорить. Але знову таки, це не привід сприйняти це як новину, це не привід для того, щоб сприйняти це як якусь там постійну загрозу, це привід до того, що є мотивація до оборони, до відповідних оборонних дій. Пане Сергію, і також є повідомлення, що СБУ затримало одесита, який збирався просягнути ДНР. Неодноразово ця людина балотувалася у депутати. Скажіть, що це за колаборант, що про нього відомо, і наскільки зараз у місті почастішало таких випадків? У нас дійсно сьогодні є кілька затриманих людей. Одна з них – це коригувальник ворожого вогню, що наводив противника на наш Дністровський лиман, на той самий місць, який 7 разів ворог обстрілював. Він зруйнований, не функціонує, а його ремонт потребує дуже значного часу. Також затримано людину, яка сама вийшла на контакт з спецслужбами Російської Федерації і запропонувала свої послуги. Завдання було надзвичайно важливим, як на мій погляд, тому що ця людина мала розвідувати дані про наші протикорабельні комплекси. Тобто це ті стримуючі види озброєння, які дозволили, по-перше, провести звільнення острова Зміїного, які сьогодні дозволяють стримувати російські кораблі від того, щоб вони заходили в поле зору наших військових. Ну і взагалі був час, коли ми, одесити, з берега могли спостерігати їх появу на нашому траверзі. Тому цього затримали цю людину. Я думаю, що після проведення відповідних оперативних заходів цей ланцюжок буде повністю виявлено. І я думаю, що незабаром будуть певні цікавинки. Давайте так
зробимо невеличку паузу і заінтригуємо наших глядачів у тому числі. Але робота проводиться, вона ефективна. Пане Сергію, є те, що звільнено острів Зміїний, і він нині не контролюється росіянами. Це офіційно, звісно, теж вчора вже говорили представники влади, що тепер торговельні наші судна і закордонні судна, вони можуть уже в прибережних зонах вільно заходити з наших портів українських до гирла, до дельти Дунаю. І таким чином з'являється ще один маршрут і розвантажується Дунай, і можна, в принципі, більші об'єми зерна і продовольства продавати. От, відповідно, розблоковуються українські порти. Що ви можете з цього приводу сказати? Наскільки дійсно ситуація покращилась? Ну, ситуація дійсно покращилась, це найголовніше. По-друге, ми бачимо, що наші військово-морські сили Збройних сил України до цього процесу активно долучилися. Оце і є ті гарантії в даному випадку конкретному, що наші військові – це саме та гарантія, яка дозволяє виконувати міжнародні зобов'язання України, по-перше. А по-друге, працювати нашій економіці на військових рейках. Звичайно, щодо звільнення острова Зміїного, то коли ми говоримо про майбутні зернові гуманітарні коридори, я все-таки сподіваюся, що вони почнуть функціонувати, то все-таки звільнення Зміїного в даному випадку – це перший крок. А має бути військово-політичний сценарій. Рішення політичні, про них всім зрозуміло. Це гарантії країн відповідних, ну крім Росії, тут взагалі це питання не обговорюється, навіть на рівні того, що це може бути троянський кінь. Це не троянський кінь, це кінь з Орди. А що стосується військової компоненти, то це, звичайно, конвоювання цих суден цивільних, які будуть доставляти зерно. Ці конвої мають бути забезпечені, на мою думку особисто, бойовими кораблями, перш за все, країн НАТО. Пане Сергію, на завершення запитання дотичне до попереднього. Знаємо, що в Одеській області проводять останні жнива, після чого будуть вже готувати землю до нової посівної. Що вам відомо про це, які врожаї отримали фермерські господарства, і чи покращилась ситуація, ну, саме з початку повномасштабного вторгнення, хоча б трішки? Ну, жнива ще далеко не добігають, свого завершення обмолочено понад третини посівної площі. А вони дійсно будуть крайніми, тому що наступного року вже буде мирний рік і буде врожай. Знову таки, і сподіваюсь, буде більше, ніж нинішнього року. Коли говоримо про наше збіжжя, про те, скільки сьогодні намолочують наші господарства, на жаль, звичайно, можемо констатувати, що минулий мирний рік, який був рекордним для Одещини за часів відновлення незалежності України, сьогодні наразі про такі цифри говорити не можемо. Але є найголовніші моменти. По-перше, наші аграрії працюють і вдень, і вночі. Це наш аграрний фронт, який є складовою того фронту, що є на Суходолі або в Чорному морі. Тобто війни, це по-перше. По-друге, ті результати, які наші господарства показують, середнє намолот зерна, він непоганий. Особливо, ще раз кажу, враховуючи, наскільки важкий цей рік. А тут головний момент, на мій погляд, ще є один. Це те, що важливо зберегти врожай, який буде зібраний. І продумали наші аграрії, також влада обласна, продумали ці формати, отак я скажу, формати зберігання цього зерна. Про все розповідати не буду, щоб ворог не дізнався, бо бачимо, що воює вражина не лише проти мирного населення, а й проти українського зерна. Бо, розуміє, для нас це рятування, для ворога це погибель. Україна буде з хлібом, це однозначно. І Україна зможе поставляти зерно також на світовий ринок. Пане Сергію, обов'язково, дійсно, незважаючи на проблеми з реалізацією зерна, фермери продовжують готуватися до нової посівної. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру. Все буде Україна. Сергій Брачук, речник Одеської ВАБ, був з нами. Смерть ворогам.